Чоловіки, ось звертаюся до вас. Напевно ж, ви хотіли знати про характер жінки ще до того, як ви хочете зав'язати з нею якісь серйозні стосунки або із нею одружитися. Ви не повірите, спосіб і метод є. Він надзвичайно простий, потрібно просто поглянути на її груди. Які нюанси в цьому всьому є? Дивіться в нашому сюжеті. Ягідки, персики та диньки. Саме так чоловіки звикли називати жіночі принади. Та мало хто задумувався, що від розміру та форми грудей залежить характер жінки. Ще у 19 столітті гарячі іспанці помітили цю закономірність, а пізніше виникла ціла наука – стерномантія. Та перш ніж розказати усі її секрети, ми вирішили протестувати звичайних чоловіків. Чи можуть вони вгадати характер жінки по формі та розміру грудей? Это сама бы накинулась, но еще бы, мне кажется, нужно постараться. Ну, а на эту надо нападать сразу и очень много стараться. Нужно хороший бумажник. Девушка, у которой меньше рук, то она сама охотница. И уже когда она добивает свою дичь, то она более агрессивная. Я точно могу сказать, что чем больше грудь, тем лучше характер. Чим більші груди, тим більше на них звертають увагу. І не лише через розмір. Сама природа змушує чоловіків вдивлятися у великі жіночі очі. Чоловік звертає увагу просто на жінку, на грудь. Це як, типу, ну вона ж дітей може рожати буде. Інстинкт зробить, він смотрить грудь, яка більше молока дасть, правильно? Тож таку хитрість, дану природою, жінки з великим бюстом використовують наповну. Як говорять самі жінки, що з більшим об'ємом груді гораздо проще доказувати чоловікам, що ти умна. Жінки з пишним бюстом, на думку експертів стерномантії, як правило, мають м'який характер та найбільші шанси створити ідеальну сім'ю. Жінки з маленькими грудьми за своїм характером кар'єристки та дуже часто гострі на язик. По темпераменту це активне, да? Жінки – це жінки, які не будуть миритися з тим, що їм щось не подобається. Це цілеустремлені жінки. Форма грудей, на думку експертів, теж грає роль у поведінці жінки та впливає на її характер. Вот такая форма, это говорит, в принципе, о нормальном, спокойном и темпераменте, и отношении, и к сексуальности. Форма грудей, яку експерти охрестили гаджечком, 100% відображає характер її власниці. Така жінка норовлива, непосидюча та дуже емоційна. Люди от з такою формою груді, як правило, це холерики. Характер такой немножко острый, немножко стервозность есть. Та як стверджують самі чоловіки, характеризувати жінку по формі самих лише грудей замало. Тут ще ноги, улыбка і глаза повинні бути. Тож, чи правдива наука стерномантія чи ні, кожен з вас може переконатися на власному досвіді.